З композицією «Посвята татові» Олександра Чепурна перемогла на міжнародному вокальному конкурсі у місті Утена, що в Литві. Пісню учениці вокальної студії Хмельницької обласної філармонії написав подільський композитор Віктор Ніколишин. Віктор Володимирович пише чудові пісні, і ми з ним співпрацюємо давно. Він приїжджає, ми з ним зустрічаємося, він слухає моїх учнів, і тоді ми маємо таку честь виконувати вперше, бути першими виконавцями його авторських пісень. І він таку пісню написав для Каріни Рейман, ми отримали перемогу, і другу пісню написав для Олександри Чепурної. І Олександра поїхала в Литву і там теж отримала першу премію. За перемогу змагалися представники країн Балтики, Білорусі та України. Учасників було багато, вони були сильні. Учасників десь з 200, якщо я не помиляюсь. Я була у середній категорії, номінація 12-15 років, а діти були від 4 до 19 років. Мистецтву вокалу Саша третій рік поспіль навчається у відомої на Хмельниччині співачки, заслуженої артистки України Марії Ясіновської. Вона пророкує дівчинці кар'єру співачки. Каже, пишається своїми учнями. Я люблю своїх учнів. І все, що я знаю і вмію, я хочу передати своїм учням. І хочу, щоб вони далі пішли. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.